Дехто ці розмови про мобілізацію перевів у розмови про демобілізацію. Це якби дуже небезпечне явище товариства. 100 років назад ми мали ситуацію, коли українська армія сідала в потяги і їхала додому. Казав, ми вже навоювалися, нам це не потрібно. І тут дуже, дуже треба обережно з цими категоріями працювати. Те, що потрібно, це налагодити якусь систему, справедливу систему ротації чи відведення. Бо, розумієте, в психологічний стан, особливо молодих солдатів, ті, які пішли за покликом душі 20-25 років, ну ви не уявляєте, що відбувається з психікою людини, яка постійно, там, наприклад, ми з травня по літо перебували на позиціях, які ми відбували в москалів. Під Бахмутом, бік Кліщіївки. Це позиція, завалені трупами ворогів. Ти живеш, воюєш з ними, живеш серед цих трупів, вони булькають, ти їсиш серед них. Є проблема, те, що казав, дуже величезна проблема з тим, що не можна вивезти поранених. І це об'єктивна проблема, тому що ворог зразу атакує. Якщо раніше на початку війни медиваки стояли, отут іде бій, 100 метрів стоять, сидять медики, підібрали, забрали, і це право золотої години дотримувалося. Зараз це неможливо. Люди по 5, по 6 годин, ми їх бачимо, ми їх чуємо, як вони гинуть. Якщо за ними йде група евакуації, вона і та група гине. Для мене, от, як для солдата, дуже хочеться, і від Сивського, нарешті, ми це почули, і Залужний перед тим говорив, щоб все-таки зрозуміло, що життя солдата – це найвища цінність. Оце солдат хоче знати, не аптечка. Бо знаєте, коли ти йдеш в бій і не береш штатної аптечки і каски, тому що якщо ти, не дай Боже, втратиш, в армії інакше це називається, це капець, це легше загинути. Ну це дурдом, от, наприклад, з тим ми бачимо, що в бойових ротах є декілька людей, які сидять, тільки ці папірчики пишуть. На все мільйон папірчиків. Може, воно щось треба, ну зробіть в дії. Ну, я не знаю, можна зробити так, щоб на телефон надиктувати щось, якийсь цифровий підпис, зашифрувати його, бо там ніяких секретів немає. Нас кожен день вимагають якісь, навіть в солдаті ти маєш про щось звітувати. Тому в цьому плані хотілося б, щоб були якісь зміни. Хотілося б, щоб... Тобто ця радянська бюрократія повністю залишилась, щоб було, да? Да, менше радянщини. Хотілося б, звичайно, щоб якби цінували життя солдатів. Бо зараз війна не тільки з ворогом. Зараз війна йде з собою. Ми перейшли на етап психологічної війни. Є просто психологічна і фізична втома, вона колосальна. Ви не уявляєте, що відбувається в головах солдатів. Інколи після бою хтось просить дострелити його, тому що він не може. От війна – це як постійна руська рулетка. Ти йдеш на позиції, як пістолет до чого представляєш, і постійно клацаєш. Ну, мій останній виїзд, по нас прилетіла триптура, мені під ноги впала граната. І от просто не зірвалося під ногами. І це якби постійно. Тому в цьому плані, ну, мені здається, що треба створити якусь систему, щоб ті, хто безвивозно, їм дати можливість якби відпочити. Бо на якомусь етапі втрачається, ну, будь-які втрачаються страхи. І пильність. Ну, пильність втрачається. Ти перестаєш, ну, умовно кажучи. Отримаєш, це зараз же, війна, це вже не романтика 22-го року, це робота. Приходить наказ, там я гранатометник, по координатах ти велиш. Звичайно, зміни потрібні. І ми, на жаль, бачимо, як ворог швидко міняється. Ми з них ржали, як вони швидко змінюються. Навіть з тими самими дронами. Спочатку в них були зали, орлани, ланцети з'явилися, а в нас була купа мавіків, скидів. Ми самі робили, у нас такі лабораторії, що я не знаю, чи в Америці є такі лабораторії. У нас вся вибухівка, нам ніхто її не дає. Ми самі придумуємо, самі кліпаємо її. І, по-моєму, жодна армія світу цього всього не робить. Але потім ми з тими самими нічними дронами. В грудні в них з'явилися нічні дрони камікази. І якщо всі наші переміщення вночі, без фар, на ПНБ, вночі ти заїжджаєш на позиції. Зараз, от я щойно говорив з хлопцями, зараз навіть М113 не може довести. Це навіть не йдеться про Авдіївку, про всі ділянки фронту. Десь за 2-3 кілометри тебе викидають, і ти піхотинець ідеш. І якщо раніше вночі ти міг пройти і тебе фактично не бачили, то зараз ворог тебе вночі бачить, як вдень. І постійні втрати при переміщенні. У нас, наприклад, БК, одна коробка БК до гранатомета 20 кілограм. От треба ж внести з собою на 3-4 доби, там, на менше не заходиш в ту ямку. Треба трошки їжі взяти, треба трохи води взяти. Ну і БК, треба чим воювати, ну, по чого йти напередок. І тому, як цю ситуацію вирішувати? І з цього плану я кажу, що зараз, поки ми не вирішили проблему з цими дронами, можливо, краще займати стратегічну оборону, бо це, ну, так легше вижити.